Можливість встановлення нових тарифів на електротранспорт розглянули на засіданні міської конкому. У Миколаєві відкрилась виставка Михайла Озерного. Добрий день, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сьогодні на засіданні виконкому Миколаївської міської ради розглядали питання щодо встановлення нових тарифів на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом. Чи погодили депутати рішення про підняття вартості проїзду з 3 до 5 гривень у наступному матеріалі. Щодо встановлення нового тарифу на проїзд електротранспортом, що має складати 5 гривень, доповів начальник управління транспортного комплексу зв'язку та телекомунікації Миколаївської міської ради Дмитро Попов. Це питання обговорювалося на депутатській комісії з питань транспорту. Рекомендація була підтримати тариф і укласти угоду, відповідну типову угоду, де буде сплата стягуватись за гривень на кілометр пройденого шляху. Привести відповідність до даної угоди. Це рекомендації транспортної комісії. Давайте, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Три утрималися. Директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Володимир Євтушенко каже, грошей бракує на ремонт трамваїв і на підвищення заробітної плати працівникам. Зараз швидкість трамваїв знижена до 15 км на годину через аварійність рухомого складу і колій. Ми начхали на підприємство. Ось тут не бажанням нас фінансувати, бажанням розібратися в цих проблемах. Якщо взяти ці цифри, які ми виносимо з розрахунком на 5 гривень і угоди, ми отримуємо ті ж самі гроші, які ми просимо кожного року фінансової підтримки. Володимир Євтушенко попросив членів виконкому проголосувати питання ще раз. Питання знову не підтримали. До цього на розгляд винесли питання про визначення особи, уповноваженої здійснювати справляння плати за транспортні послуги. Тобто визначитись із фірмою, яка забезпечить трамваї та тролейбуси системою електронний квиток. На конкурс при повторному його проведенні заявку подала одна компанія. Комісія у складі, затвердженому також міськвиконкомом, прийняла до розгляду запропоновані документи цієї компанії, розглянула і було винесено рішення, про що у вас зараз у цих членів виконкому є протокол, який треба затвердити. А є терміни підприємства? Представник, так, є. Представник компанії Олег Гроцький каже, досвіду немає, однак є партнерські погодження з компанією, яка встановлювала систему електронний квиток у Чернігові, Тернополі, Житомирі та в Івано-Франківську. Підтримує впровадження електронного квитка Володимир Євтушенко. Каже, на підприємстві «Миколаївелектротранс» зараз 60 контролерів. Посчитайте зарплати, які ми їм платимо. Порахуйте зарплати, які ми їм платимо. Це все бюджетні гроші. 60 людей, контролерів і реалізаторів талонів. Всі міста вже давно перейшли на цю систему, адже вона і відслідковує пасажиропотік, все йде прозоро. Це питання також не підтримали під час голосування. Утрималось троє, проти голосували Олександр Садиков та Володимир Тимошин. Спочатку вони говорили всім, що це треба для того, щоб отримати кредит від ЄБРР, хоча цього не потребують. Потім, коли я дізнався, що це нова компанія і в них зацікавленість в цьому 8%, я ж розумію, що цій компанії з 3 гривень не цікаво, з 5 цікавіше. Крім цього, йде компенсація пільгів. На сьогодні це 80 мільйонів в рік. Тобто вони отримують приблизно 6 мільйонів, а при підвищенні до 5 гривень це буде близько 130 мільйонів. Тобто вони б отримували 11 мільйонів. Компанія нова, і в мене виникли сумніви. Нагадаємо, під час виконкому 9 серпня його члени вчетверте не приймають рішення щодо підвищення вартості проїзду трамваями та тролейбусами. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Також на засіданні міськвиконкому погодили рішення встановити меморіальну дошку на будівлі школи номер 24, вулиця Лісова, 1, на честь капітана Володимира Дзунзі та прапорщика Олександра Кузьменка з метою увічнення та вшанування пам'яті загиблих військових. Відповідальним за виготовлення та встановлення меморіальної дошки визначено управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради.
12 діб мікрорайон Варварівка залишається відрізаним від газопостачання. Подачу блакитного палива мали відновити вчора, 8 серпня. Втім, цього не сталося. В ситуації розбиралися кореспонденти Суспільного. Зінаїда Іванова говорить, раніше газопостачання припиняли максимум на добу. Цього разу затягнулось. Коли підключать, не кажуть. Дуже тяжко нам без газу. В кого малі діти, пенсіонери, як ви думаєте, обійтися без цього? Як можна нормально до цього ставитись, коли такі проблеми в домі? У мене зараз внучка з внуком живуть. Дітям треба і поїсти приготувати, і постирати, помитися. Ну як? Ніна Синкова говорить, навіть і не сподівалися, що відновлять газопостачання 8 серпня. Тільки зараз закінчують пломбірувати. Лише зараз завершують пломбувати крани, а це по всій Варварівці, кожному індивідуально. А поки пройдуть, перевірка документів, усього. Ну, прилаштувались якось. Плитки купили, топимо, хто на чому може, у кого скороварки. Головний інженер ПАТ «Миколаївгаз» Олексій Рубський говорить, відповідно до пункту 7.17 правил безпеки систем газопостачання, пуск газу може здійснюватись лише за умови, що за всіма адресами мешканці забезпечили доступ до своїх газових приладів. Люди ще не дали доступу, навіть його відключити. Люди навіть ще не дали можливості його відключити до кінця. Зараз 4 тисяч, близько 200, я приблизно кажу кількість абонентів, дали відключити їх 3800 людей. Ще 400 осіб не надають доступу до свого житла, аби можна було виконати повторний пуск газу. Може, людям якось треба говорити, що я прийду завтра, будь ласка, вдома, чи оставте сусідям якісь ключі. Ну так теж ж не можна, з цих квартир, що не допустили, сидіть всьому населенню Варварівки без газу. Олексій Рубський каже, пустити газ готові лише за умови допуску до всіх домоволодінь. Наші люди там працюють постійно, мало того, їм... Наші люди там працюють постійно. Більш того, виходять у вихідні дні. В суботу виходили на роботу. Проте поки що така ситуація, що наші споживачі не всі дають доступ. Для того, щоб пускати газ, його треба спочатку перекривати, аби, не дай Бог, при запуску газу у домі не був відкритий жоден кран. Ви розумієте, що таке газ? Це вибухонебезпечна річ. ПАТ «Миколаївгаз» сьогодні повідомили листом про ситуацію адміністрацію центрального району та міську раду. Аби з жителями Варварівки провели роз'яснювальну роботу, сказав головний інженер підприємства Олексій Рубський. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. У виставковій залі Національної спілки художників України відкрилася виставка народного художника Михайла Озерного. А це село Нечаяно. Нечаяно лиман, там він підходить аж ціле біля дороги майже, що на Одесу, туди далі. От тут якраз ми були там, сиділи на рибалці, Вітя Семернюк, я з хлопцями. І якраз пригнав фермер оці от корівки туди. Через те, звісно, їх то раз-два прийшлося зарисувати, зафотографувати навіть. А потім уже прийшов майстерні дописувати. Михайло Озерний свою виставку присвятив тому, що в січні 2019 року отримав звання народний художник. В експозиції 70 робіт, а це здебільшого пейзажі. Сумщина, Полтавщина, Миколаївщина – на полотнах різні регіони України, куди художник виїжджає на пленери, а етюди доробляє вже в майстерні. Якщо не взяв пензля в руки, то я втратив день. Кожен день я їду першим тролейбусом, я завжди з народом їжу. Приїжджаю в майстерню, і ото, що зробив до обіду, то маєш. Кожного дня, я вже, це як хвороба в мене. Михайло Озерний розповідає, приблизно половина робіт написані протягом 2018-2019 років. Ця експозиція – творчий звіт для отримання звання народного. Його персональні виставки відкриваються і в інших містах України. Роботи є в приватних колекціях та представлені в галереях. Ми Михайла Івановича пізнаємо в Києві, пізнаємо у Львові, пізнаємо в різних місцях, навіть не читаючи його фамілію, ага, оцей Михайло Іванович Озерний. В будь-якому залі, в будь-якому місці можна його впізнати, він має свою характерну живописну манеру. Дмитро Артим разом з автором робіт займався складанням експозиції. Говорить, кожне полотно відрізняється особливою колористикою. А сам Михайло Озерний хотів показати красу своєї країни. Натуралістичність пейзажів відзначають і гості виставки. Я люблю воду, яку, навіть не знаю, малює, це мало сказати, просто відтворює він її на полотні. Вона жива в нього, вона дихає, вона прохолодна, вона, ну,
мені здається, що вона і західна. Дівчата кажуть, що я таке десь бачила. Я таке десь бачила. От ми ходимо по виставковій залі, і кожна, знаєте, намічаєш собі картину, оцю б картину я взяла, а я от хожу, і ця подобається, і ця. Тому що, так як пише він, Марія Савицька, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!